Всім привіт! Мене звати Дмитро, це канал Дмитро на Калицях. Сьогодні я вам розкажу про ось такий замок від компанії Автор. Це кодовий замок, який ізначально стоїть, має 4.0, але ви можете змінити на свій вибір, звісно, за рахунок повернули ось тут головку і вибрали, обрали собі код, який вам, і зафіксували його обратно. Тобто це все. І про це знаєте тільки ви. Замок має довжину 1,50 м. Діаметр замка, тут трос многожильний, він 10 мм. Замок закривається на код, як я вам казав, до щелчка, повернули, все, він надійно фіксує. Але я, звісно ж, як вам казав в попередніх відео, я не раджу залишати взагалі ровери. Замок це така просто, це такий засіб, щоб зафіксувати, наприклад, як я фіксую свій ровер в спортзалі. Замок, він має м'яку таку основу, яка не дряпає, ну, ваше покриття ровера. Ви можете намотати його на підсідальний штирь або покласти з собою в рюкзак. Але тут виробник ще вам ще додаткову таку штуку додав. Дивіться, бачите, вона така як нарост. Зараз покажу, як це виглядає на ровері. Тобто натиснули, зняли. Ось ця штука чіпляється на підсідальний штирь. Або де вам зручно, на раму. Ну, я так думаю, що краще на підсідальний штир. Ви прикріпили. І ось тут є така мама-папа, я б їх назвав так. І коли ви зафіксували, закрили все, у вас замок висить, тобто він з вами постійно. Ну, якщо вам зручно так, то можете користуватися таким чином. Знімається просто, натиснули на кнопку і зняли. Можна його, то тут їх 4 отвіра, з якого вам зручно, з такого і ставити. Все, зараз покажу, як це виглядає на ровері. Ну що, друзі, всім дяка, це був Дмитро, канал Дмитро на колесах, і сьогодні був огляд замка кодового від компанії Автор. Якщо роздивляєтесь, чим вам прикріпити ровер до дерева на вулиці, то можете роздивитися ось такий недорогий варіант замка. Дякую, до нових зустрічей, підписуйтесь, буду далі вам розказувати про те, чим користуюсь сам.